Молода і усміхнена нині Олександра Рибак у юному віці зустрілася із складним діагнозом. У 2012 році її діагностували лейкоз. Продовж півтора роки вона лікувалася в стаціонарі. Ще стільки ж приймала суху хімію. Вже 4 роки у неї повна ремісія, однак спогади важкого періоду не зникли. Ремісія не наставала і мені було потрібно робити пересадку кісткового мозку. Так як не наставала ремісія, при своєму зрості я дуже сильно схудла. Я важила 39 кілограм і була повністю лежача 3 місяці. Тобто це спочатку вчилася ходити, спочатку, ну, як маленьку дитину, да, як я зараз вчу свого сина ходити, там, тримати ложечку, їсти, так само і вчили батьки мене в 12 там, чи в 13, ну, 12 років. Нині Саша вже сама стала мамою. Говорить, страшно усвідомити, як важко в той момент було її батькам. Особливо, коли стан погіршився, розпочалися кровотечі та відмовляли внутрішні органи. Батькам якби сказали, що далі лікувати сенсу немає, бо... Ну, тільки мучаємо її. Мені повністю відмінили все лікування і капали просто глюкозу декілька днів. Ну і реально сталося чудо в один прекрасний, ну, просто в секунді, отак от. Я виняла всі трубки, викашляла великий згусток крові, встала і пішла. Тоді, пригадує Олександра, дивувалися усі. Вона ж знає, що допомогло їй одужати. Не може за 3 дні відновитися серце, клапана, печінка, зупиниться кровотеча. Ну, бо до того дуже багато всього капало, вона взагалі нічого не допомагала. А от в один день, коли там за мене молилися, бо я вірю, що тільки дякуючи Богу я зараз жива і... Ну, така, яка є. Не лише молитовної підтримки потребують онкохворі діти. Надважлива матеріальна допомога та донорська кров у необхідній кількості. Щоб люди не чекали оголошень, коли потрібна їхня група крові, а щоб просто йшли в центр переливання крові і планово здавали кров тоді, коли прийшов час, там кожні 2 місяці можна здавати кров, кожні 10 днів можна здавати плазму. Нині на стаціонарному лікуванні в онкогематологічному відділенні Рівненської обласної лікарні 16 дітей. На Рівненщині загалом на обліку понад 250 дітей хворих на рак. Медичні чиновники розповідають, медпрепарати для лікування дітей є. Фінансуються вони з різних джерел. На Рівненщині прийнята програма «Діти Рівненщини», де закладені кошти на лікування цих дітей. Так само за кошти НСЗУ, а саме за пакетом діагностика та хіміотерапевтичне лікування онкологічних захворювань у дорослих та дітей. Та за кошти благодійників. Наразі в обласній лікарні достатньо медичних препаратів для лікування даної патології. Якщо немає якогось препарату, відбувається перерозподіл між областями. Натомість волонтери розповідають, що не усе так добре в області із забезпеченням медпрепаратів. Немає ліків, які підіймають аналізи, немає багатьох видів хіміотерапії, немає таблетованої хіміотерапії для дітей. Ну, тобто ми постійно стикаємося з проблемами, ну, але принаймні хоч щось привезли, бо, наприклад, листопад-грудень взагалі не було майже нічого, бо тоді просто списки величезні, батьки постійно, фонд і батьки купляли медикаментів. Зараз трошки краща ситуація, але ми не знаємо, наскільки довго, бо знову ж таки ті ліки, які приїхали, будуть закінчуватися, і коли будуть поставки 2021 року, ми теж не знаємо. Психологічну підтримку і діткам, і їх батькам у нас в області надають лікарняні клоуни «Червоні носи». Після вимушеної карантинної перерви вони знову відновлюють відвідини хворих дітей. Хтось може спочатку злякатися того, що, ну, клоун в лікарні – це трошки для них дико, і, а хтось дуже весело реагує. Ну і, в принципі, мами дуже тішаться. Це... Вони самі тішаться, як діти, я скажу чесно. Може, напевно, деякі батьки більше чекають нас, ніж самі діти. Бо вони хочуть поговорити. Вони можуть дитину залишити на тих кілька хвилин спокійно, знаючи, що ми за дитину відповідаємо. Мама може спокійно вибігти в ту саму аптеку навіть. І, ну, звісно, кожна мама тішиться, що їхня дитина посміхається. Лікарняні клоуни сподіваються, що раз на тиждень зможуть радувати дітвору. Волонтери ж продовжуватимуть проводити просвітницьку роботу та нагадувати, що дитячий рак – виліковний. Катерина Савченко, Богдан Кутнюк. Новини Рівного.